Гарний врожай, підготовка до зими та співпраця України з Митним Союзом – головні питання сьогоднішнього урядового засідання. Почав Микола Азаров із зовнішньополітичних питань, підсумувавши свою поїздку в Астану. Прем'єр заявив, що почала працювати формула відносин України з Митним Союзом за схемою 3+1, де наша держава у ролі спостерігача. Також урядовці говорили про рекордний врожай зернових, а от картоплі буде на 5% менше, ніж торік. Але на цінах це не позначиться, запевнив прем'єр. Детальніше з уряду Василь Саф'янюк. Левову частку свого виступу Микола Азаров присвятив засіданню Вищої економічної ради, де він вчора зустрічався із своїми колегами – керівниками урядів Росії, Білорусі та Казахстану. Микола Азаров запевнив, що Україна почала співпрацю за формулою 3+1 із Митним Союзом у якості спостерігача. Відносини з Євразійським Союзом і СНД є стратегічними і надважливими, адже обсяг торгівлі – 60 мільярдів доларів на рік. Водночас прем'єри країн Митного Союзу занепокоєні нашою євроінтеграцією. Микола Азаров впевнений, Україна може вільно приєднуватися до угод і проєктів, які діють у Митному Союзі, необхідно лише відкинути упередження. Тому він закликав своїх колег провести трьохсторонні консультації – Україна, ЄС та Митний Союз. Я запропонував перегорнути першу сторінку, так би мовити, емоційно-суб'єктивної реакції на майбутнє підписання угоди про асоціацію Україна та ЄС. Треба вже переходити від критики до втілення практичних можливостей нашої співпраці з Митним Союзом в умовах зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Окрему увагу прем'єр приділив також і внутрішнім питанням. Він повідомив, що цього року аграрії зібрали вже рекордний врожай зернових. Також немає проблем із картоплею. Появилася інформація, що начебто планується її дефіцит. За словами прем'єра, нічого подібного не буде цього року. Він закликав місцеві адміністрації проводити продовольчі ярмарки у всіх регіонах. Також сказав, що до 1 жовтня потрібно закінчити підготовку до нового опалювального сезону. Прем'єр вже доручив «Нафтогазу» почати закачування газу у систему. От про інфраструктурні проекти більш докладніше розповідав профільний міністр. Володимир Козак повідомив, що до кінця року електронний квиток з'явиться на 80 пасажирських потягах. Тривають перетворення в аеропорту Бориспіль. Термінал Д прийматиме не лише міжнародні, а й внутрішні рейси. Б буде для чартерів та лоукостів, от Ф планують зробити лише вантажним. Розроблені скоро будуть у парламенті закони про автомобільний транспорт і таксі. А от угода про асоціацію українському транспорту піде лише на користь, переконаний міністр. Никак не скажется. Мы приходим к европейским техническим нормативам, абсолютно работаем нормально со всеми европейскими странами, и перевозки будут обеспечиваться. Поэтому я считаю, что на работе транспорта подписание ассоциации скажется только в положительном аспекте. Урядове засідання ще триває, ми продовжуємо стежити за цими подіями, розповімо пізніше. Дякую, це був Василь Саф'янюк із засідання Кабінету міністрів України.